Сьогодні ми з вами поговоримо про 7 секретів польської правильної вимови. Ці помилки я часто помічаю у своїх студентів, а, до речі, у мене моїх студентів вже було 6 тисяч, тому я вам про них розповім, а ваше завдання – запам'ятати і тренувати. Отже, секрет номер 1. Це є звук «л». «Л». У польській мові цей звук «л» він є завжди м'який. Нема твердого «л». Поляк ніколи вам не вимовить слово «горілка» або «булка». Так? Можете провести експеримент і побитись об заклад. Отже, вертаємось до нашого звука «л». Він є завжди м'який, плюс м'який в такий дуже специфічний спосіб. Ви повинні добре поставити свій язик при вимові цього звука. І кінчиком язика маємо торкнутися верхнього піднебіння. «Л». Л, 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 л. Так? І, наприклад, у слові лалка, лато, лас, польська, лато, лалка, лас, польська. Тому що є різниця між тим, як ви скажете лялька і лалка. Обов'язково тренуйтеся. І я пропоную ось цих 4 слова «лато», «лалка», «лас», «польська», як тільки у вас випадає нагода і ви можете вголос сказати, а це може бути, наприклад, вдома, коли ви прибираєте або коли йдете на роботу, обов'язково повторюйте вголос, тому що вимова шліфується під час вимови. Добре, йдемо далі. Другий секрет – це буде звук «в». Губно-губний звук «в». Його нема в українській мові, тому його також треба навчитися вимовляти. Вже сама назва каже нам, що буде губно-губний звук. Тобто ми повинні наші губи витягнути трубочкою і при цьому вимовляти «в», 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 «в». Не соромтеся, така правильна вимова. «В», «в». Наприклад, у слові «масво», «масво». Масло. Масло. Не масло, це не є л. У польській взагалі нема твердого звука л. Це є в. Масло. Масло. Або у слові ладне. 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 Не ладне, ладне. Так? Маємо тут губний звук. Ладне – це гарний. Або другі. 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 Так, не «длугі», а «двугі», «двугі». Це є «довгий». Ну і тепер я завжди кажу своїм студентам, вивчили щось одне і бонусом отримуєте подарунок. Якщо ви добре навчитеся вимовляти польський звук «у», ви вже автоматично будете гарно мати англійську вимову, тому що в англійській мові «w» власне так і вимовляється «у». І будете правильно говорити «what», why. Тому варто постаратися, один постріл, а два зайці ваші. Секрет номер 3 стосується звука «е». «Е». І думаєте, ну що ж тут такого може бути цікавого? Значить, цю помилку дуже часто роблять мої російськомовні студенти. У польській мові «е» читається як звичайне «е». Ні в якому разі не «є», це не російська мова. Наприклад, ми маємо слово «серце», значить чітко вимовляємо «е». «Серце». Не серце, серце. Наприклад, ми маємо слово «нумер». Не кажемо «нумір», «нумер». Погодьтеся, що є різниця між «нумер» і «нумір». «Нумір» неправильно. «Нумер». І «кухенка». «Кухенка». «Кухенка» – це газова плитка. Не «кухенка», «кухенка». «Кухенка». Отже, «серце», «нумер», «кухенка». І четвертий секрет – це, власне, буде звук «є». «Є». Ось тут, коли у вас вже є «і», «е», от тоді ми маємо повне право читати як «є». Наприклад, у слові «вечур». «Вечур». Так, до речі, «добрий вечур». Можемо привітання вивчити. «Добрий вечір». «Коб'єта». «Коб'єта». Так, жінка. «Коб'єта». Тут впевнено, чітко вимовляємо «є». «Коб'єта». Або «здоров'є». «Здоров'є». Так, в кінці «і», «е», яке читається як «є». «Здоров'є». Отже, повторимо. «Коб'єта», «здоров'є», «вечур».
П'ятий секрет стосується такого буквосполучення, як «ле». «Ле». Отже, ви вже знаєте, що «л» у польській мові завжди м'яке, а «е» завжди вимовляється як «е». Що ж нам тут зробити? Наприклад, у нас буде слово «лекаш». «Лекаш». І я дуже часто чую, що мої студенти кажуть «лєкаш». Це неправильно. Дивіться, «л» м'яке, і це його проблема. Воно народилося м'яким, і його ми повинні зробити м'яким. Але «е» повинно зберегтися «е». І ми маємо «лекаш». «Лекаш». «Телефон». «Телефон». Так, не телефон, телефон. Теле, ле, ле, телефон. Телефон. Лекі, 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 не лєкі, лекі. Протренуйте цей момент і побачите, що в рази вимова стане краще. Шостий секрет – це є буквосполучення «д», «з» і «е», яке читається як «дже», «дже», «дже». Тут відбуваються такі впливи, що там насправді всю кашу заварює нам буква «і». «І» впливає на «дз» вплив... і робить нам «дж», а «і» сполучається з «е», і ви знаєте, що воно читається як «є». Відповідно, ми отримуємо звук «дже». «Дже». Ну і, наприклад, в такому слові як «джень». «Джень добре». «Джень добре». Так, добрий ранок або добрий день. «Гдже». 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 «Де». Дев'ять, дев'ять, так, дев'ять, десять, десять, дже, чуєте? Десять, десять, дівчина, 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 дівчина. Потренуйте, ось це буквосполучення «д», «з» і «е» дуже часто зустрічається, тому відшліфуйте його. Ну і вже для того, щоб правильно привітатись, сказати «джень добре», варто це вивчити. І останній, сьомий наш секрет, стосується двознака «цз», яке читається як «ч», тверде «ч», «ч», наприклад, у слові «чтери», «чтери», і стосується «ц» з рискою. Якщо у нас на «ц» є риска, а взагалі запам'ятайте, якщо у польській мові над буквою є риска, то цей звук повинен бути м'який, за винятком окрискованого, воно читається як «у». Так, отже, «ц» з рискою читається як «ч», це є м'яке «ч», «ч», наприклад, у слові «бич», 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 так, це «з», «ч», «чтери», тверде, «чтери», а це з рискою читається як «ч», «бич», «бич», «бич». Ось і все, ось таких сім секретів, якщо ви освоїте, попрактикуєтесь, у вас буде в рази краща польська вимова. Але для того, щоб поставити правильну вимову, ви повинні взагалі пам'ятати про дві речі. Ви повинні отримати список правил, які вам потрібно знати для того, щоб вивчити правильно польську вимову. А я, до речі, на своєму курсі «Польська мова від А до Я» ці списки подаю вже на першому уроці. Мої студенти це отримують і вже можуть практикувати вимову. Це є раз – отримати якісні матеріали, які стосуються вимови. А друге, вимову треба тренувати. Вона не поставиться за день, її потрібно обов'язково шліфувати. Що означає практикуватись? Розкажу вам зі свого досвіду. Коли я вивчала польську мову, то у мене було правило 15 хвилин в день вголос читала щось польською мовою. Це зазвичай була якась книжка, так, або газета, ви можете вибрати що-небудь. 15 хвилин вголос. Для чого вголос? Ніколи не робіть це тихо, так, про себе, тому що ви повинні вголос, ми тренуємо вимову. Ми не пізніше з поляками не будемо говорити думками, так, а голосом. Відповідно, це треба робити вголос. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то вас цікавить вивчення польської мови. А якщо ви хочете витренувати вимову, ну і, звісно, вивчити слова, розібратись у польській граматиці, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами усе це пропрацюємо. Довіртеся мені і будемо працювати з польською мовою разом. До зустрічі у наступному відео. Па-па!